вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Громада краю відзначила 1025-ту річницю хрещення Київської Русі молебнем та хресною ходою в обласному центрі. На ремонт фонтанів у Тернополі витратили майже 4,5 мільйона гривень. Викладач Тернопільського вишу вимагав хабара за сприяння у вступі до навчального закладу. Сьогодні у Національному палаці мистецтв «Україна» у Києві пройшли урочистості з нагоди відзначення 1025-річної річниці хрещення Русі України. Участь у заході взяв президент України Віктор Янукович. Під час виступу він відзначив, що держава та церква мають активніше співпрацювати щодо вирішення соціальних проблем. Закликав органи влади, представників бізнесу та духовенства допомагати знедоленим, посилити увагу до підтримки сиріт, виховання молоді, охопити опікою людей в місцях позбавлення волі. Також на святкуванні у Києві побувала делегація з Тернопільщини, яку очолив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Святковий молебень з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі відбувся на театральному майдані у Тернополі. Представники усіх конфесій вшанували молитвою день, коли віра в Христа об'єднала громаду. Згадали і події 1025-літньої давності. Спершу князь Володимир хрестив 12 своїх синів і багатьох бояр. Згодом відбулося масове хрещення киян на Дніпрі. Разом з хрестовим вченням про любов і милості церква принесла на Русь і розвиток культури, писемності та поширення грамотності. Святковий молебень з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі розпочався на театральному майдані. Представники усіх конфесій вшанували молитвою день, коли віра в Христа об'єднала громаду. Згадали і події 1025-літньої давності. Спершу князь Володимир хрестив 12 своїх синів і багатьох бояр. Згодом відбулося масове хрещення киян на Дніпрі. Разом з хрестовим вченням про любов і милості церква принесла на Русь і розвиток культури, писемності, поширення грамотності. Християнська віра швидко ширилася по містах. Володимир звелів збудувати християнські церкви, призначив допомогу бідним та знедоленим, збудував їм притулки, лікарні для хворих. Нова віра навчила людей любити рідну землю, любити свою батьківщину. Він заснував школи при монастирях та церквах. Він розпорядив, що давали десятину на утримання церквів. Німецький мандрівник Дітмар писав, що в 1018 році в Києві було 400 церков, а населення було від 50 до 60 тисяч. Хрещення народу – це не є просто релігійною подією. Адже на сьогоднішній день, через 1025 років після цих подій, ми не можемо відділити поняття українець і християнин. Вся українська культура, українська історія, українська мова, українська пісня, все, що ми маємо, воно має глибоке коріння не лише національне, а також і християнське. І скільки не було намагань знищити віру Христову сердець нашого народу, це йому не вдалося жодному поневолювачу, тому що українець не може бути без Христа і без Бога в серці. Після спільної молитви представників усіх конфесій християни пройшли хресною ходою через центральну вулицю міста до Надставної церкви і вздовж набережної до Христа. На місці, що вже кілька років об'єднує духовенство усіх конфесій, освятили воду. Розширений репортаж святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі у Тернополі дивіться після випуску «Вістей». Документальну виставку «Хрещення Руси України» відкрили в обласному державному архіві. В експозиції – унікальні документи тисячолітньої давності, фотографії відомих релігійних діячів. Далі у сюжеті. Хрещення Київської Русі стало переломним моментом у розвитку держави, хоча утвердження християнства – тривалий і складний процес.
1025 років тому в Україні пройшла подія, яка залишилася знаковою. Та подія, до якої ми вертаємося кожен день, та подія, про яку ми згадуємо щохвилини. Україна стала християнською державою. Україна стала європейською державою. Те, що сталося в часи Русі, давньої української держави, дуже важко переоцінити. І, напевне, ця подія – це є перша така от знакова сторінка в історії нашої держави. Експозиція представляє документи, які підтверджують факти переслідування релігійних громад радянською владою. У ті часи знищили немало храмів, а священиків ув'язнювали. Зняттю з реєстрації підлягали не тільки церкви, які були збудовані недавно, але навіть ті церкви, які мали історико-культурне значення, були пам'ятками архітектури. Слід сказати, що ці церкви використовувалися під зерносховища колгоспів, складські приміщення, музеї. Багато з них руйнувалися, і вони не мали достойного примінення, так як і громада сіл не хотіла в тих церквах розміщати ні музеї, ні якісь складські приміщення. Влада і церква мають бути незалежними, переконаний архієпископ Тернопільський і Бучицький владика Нестор. Віра Христова привела людей до Царства Небесного, що українці стали невід'ємною частиною християнської спільноти всього світу, і також те, що вона мала великий вплив на всю культуру нашого народу, тому що і багато творів, і образотворчого мистецтва, і художнього мистецтва, і навіть пісні, інші твори мистецтва, вони всі мали, на всіх них мали великий вплив те, що народ наш був народом християнським. Ознайомились з виставкою представники влади. Ми маємо одних з 20 найбільших маріїнських святинь в світі. Це Почаївська лавра і Зарваниця. І саме це говорить про те, що тернополяни – це люди особливо духовні, моральні, і один одного у світі пізнають за відношенням до, в першу чергу, до віри, до релігії, духовності, і не тільки своєю працею і мовою стверджують незалежність і твердість нашої держави. Хрещення України Руси – це не тільки цивілізаційний вибір, про який ми зараз всі говоримо, а це зайвий привід сказати всьому світу, сказати ще раз, нагадати українцям, що наша держава має тисячолітню історію, що наша держава, наша українська церква має тисячолітню історію. І це дуже важливо для нас, для нашого самоусвідомлення, для усвідомлення ролі України і місця України в сучасному світі. Керівник обласного архіву та ректор Тернопільського національного економічного університету підписали угоду про співпрацю. Відтепер студенти зможуть не тільки працювати з архівними документами, а й збагачувати державну установу новими експонатами. Дешеві ресурси, довготривалі кредити, сумління споживачів – найефективніші методи розвитку житлово-комунального господарства. Натомість маємо сукупність витрат за газ та електроенергію – 1,5 мільярда гривень. Із загальним бюджетом міста – 700 тисяч в рік. Позики б від банків під 35%. Як поліпшити справу, оминаючи перешкоди – дивимось далі. Сфера ЖКГ завжди була більш проблемною, аніж інші. Труби течуть, асфальт тріскає, каналізація прорвала, люди панікують. Тернопіль латаний-перелатаний, радянська мережа дає збій, а модернізувати сучасними технологіями у великих масштабах немає можливості. Субвенцій від держави місто не має, на кошти у великих розмірах із міського бюджету теж розраховувати не варто. Виручають пропозиції здебільшого іноземців. Ми працюємо з кредитними коштами. Проєкт з ЄБРР – це кредитні кошти, ми працюємо з грантовими коштами, знову таки фонд FIP. Ну і для нас дуже привабливим є можливість не просто кредиту чи лізингу, а товарні кредити, так звані відстрочка оплати, де ціна не змінюється, але нам рівними частинами розподіляють оплату там на 5 років. Давно відоме правило – економити треба починати із себе, актуальне і нині. На жаль, доводиться платити за те, що неефективно використовуємо. Наприклад, при транспортуванні до споживача більше 50% тепла втрачається. Спеціальний проект утеплення 9 будинків, садочку та школи на мікрорайоні Новий Світ фахівці розробили давно. Там живлення відбувається від одної котельні.
будівельні. Чому для нас це важливо? Тому що якщо здійсниться термомодернізація всіх 9 житлових будинків садочка школи, перекладеться мережа, то відповідно ми побачимо не тільки економію тепла, в першу чергу побачимо економію газу. І це буде економічний ефект і для населення, одночасно і для підприємств теплокомуненерго, для міста і для держави в цілому. Загалом на проектах місто оновлене за найкращими взірцями. Майже беззатратно можуть бути освітлені парки сонячними ліхтарями. Парковий світильник, який не має великих вимог щодо яскравості освітлення, тому що це декоративне освітлення. Одночасно можна обійтися без кабеля. Тобто, тому що це теж додаткові витрати на прокладання. Без витрат електроенергії, тобто це автономна система, ну, виробник дає 50 тисяч годин гарантії. Підвищити якість, одночасно зниживши ціну на воду, яка на сьогодні залежить наполовину від вартості електроенергії, теж реально, маючи станцію з незалізнення. У нас є проєкт по будівництву станції з незалізнення. В місті це покращить якість води. І одночасно є проєкт, де передбачається заміна насосів на КНС і на очисних спорудах. Це зменшить вразливість нашої системи від вартості електроенергії. Багато сподівань щодо втілення проєкту енергетичного розвитку міста. Це так звана європейська угода мерів, за якою до 2020 року треба реалізувати умови об'єкти, через які на 20% менше у місті споживатиметься електроенергії. Ми зараз робимо енергетичний план міста. Місто Тернопіль є підписантом угоди мерів. Це європейська угода мерів, де міські голови різних країн Європи, різних міст Європи, зокрема, це 150 міст в Європі, підписалися під такою декларацією, що до 2020 року ці мери погоджуються і будуть максимально сприяти тому, щоб кожне місто на 20% зменшило споживання енергії, на 20% споживало енергію замінну або так звану відновлювану енергію, зелену, і на 20% зменшити викиди СО2 в своїх містах, які вони на цей момент представляють. Абстрагуючись від планів, вивчаємо ситуацію насправді, тобто те, що реально можна зробити. За консультацією звертаємося в Теплокомуненерго. У місті експлуатується 150 кілометрів теплових мереж, з них 10% модернізовано. Ось це вулиця Перля. Тут планова заміна труб, яким понад 25 років, на сучасні енергоефективні. Їх перевага – втрати тепла відсутні, термін роботи 50 років, не бояться вологи, корозії. Ці труби львівського виробника, енергоресурс є така, ми з ним вже працюємо більше 10 років. І труби показали себе ефективно. Не було випадків, щоб після 10 років ця труба вийшла з ладу. 15 об'єктів загальною протяжністю 2 кілометри цього року запланували замінити. Це передостанній. Завчасно до початку опалювального сезону роботи планують завершити. Більше половини котелень також обладнані сучасно. 22 уже працюють в автономному режимі із новими насосними станціями. Однак реконструкція котельні, на жаль, не гарантує максимальне постачання тепла, яке йде від виробника до споживача. Багато також втрат через самовільне встановлення індивідуального опалення в хаотичному порядку, оскільки багато будівель стають нерентабельними. Є такі випадки, де доводиться опалювати 2-3 квартири багатоповерхівки. Це неудобство. Неудобство з гарячою водою, тому що порушується і циркуляція, і вже ті мешканці, які лишилися з гарячою водою, жаліються, що недостатня циркуляція, холодна вода. Ось така в мініатюрі схема енергоефективності міського господарства. Плани і реалії на різних мапах. Статистика невблаганна. В середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. За оцінками експертів, майже 10% наших земляків хворіють на гепатит, хоча часто не знають про це. У Міжнародний день боротьби з гепатитами, який щорічно відзначають 28 липня, у Тернополі можна буде пройти безкоштовне експрес-тестування на цей вірус, а також отримати практичні рекомендації щодо профілактики, діагностики і лікування гепатитів. Цей день, знаєте, є потрібний для відзначення з двох причин. Щоб держава не забувала, що є хворі на гепатит С, і щоб суспільство не забувало, а то й знало, що є люди, які хворіють гепатитом С, і ця біда може в будь-який момент прийти і до тих пересічного громадянина, навіть не знаючи звідки. То
тому що гепатит С така хвороба, котра, розумієте, може бути набута і 5 років назад, і 10 років назад, а прокидається вірус, наприклад, в якісь стресові ситуації і тому подібне. Ми плануємо в центральному холі ТРЦ Подоляни провести перше, як зазвичай, тестування, друге, консультація лікаря, третє – це так звана жива бібліотека, коли люди, які хворіють гепатитом С, наприклад, коли пересічного громадянина зацікавить, ця проблематика, можуть пояснити, як боротися з ним, як не давати себе, скажімо так, загнати в депресію, тому що, знаєте, відчуття хвороби, воно є тяжке. Такі ж заходи 28 липня будуть і на театральному майдані обласного центру. Громадські діячі переконані, що у нашій державі не визнають реальну кількість хворих на гепатит. Кількість осіб, які стоять на обліку, насправді суттєво відрізняється від реального числа. Тому працівники громадських організацій закликають громадян долучитися до звернення до вищого керівництва країни, аби затвердити державну цільову програму з протидії поширення вірусних гепатитів. У нас, на превеликий жаль, до цього часу немає державної цільової комплексної програми боротьби з гепатитами. У нас до цього часу немає незатверджена обласна програма. І будемо збирати підписи до прем'єр-міністра України з вимогою затвердити державну соціальну програму. Нагадуємо, що гепатит – інфекційне захворювання, яке призводить до пошкодження клітин печінки. Вартість лікування дороге, і тому краще вчасно уберегти себе від цієї недуги. За 1100 доларів викладач Тернопільського вищого навчального закладу пообіцяв допомогти вступити в університет абітурієнту. Вчинити злочин освітянину завадили правоохоронці. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. На 1100 американських доларів оцінив свої послуги викладач кафедри одного із вищих навчальних закладів Тернополя. Таку суму він вимагав у тернополянина за сприяння йому у вступі до вишу. Та планам збагатити власну кишеню перешкодили співробітники сектору Державної служби боротьби з економічною злочинністю Тернопільського міського відділу внутрішніх справ. В Тернопільський міський відділ звернувся один із жителів міста Тернополя, який нам повідомив, що він на даний час здобув середню спеціальну освіту і бажав поступити в вищий навчальний заклад. Під час вступу в вищий навчальний заклад один із викладачів кафедри вищого навчального закладу міста Тернополя вимагав у нього неправомірну вигоду за сприяння йому у вступі на третій курс заочної форми навчання. Правоохоронці затримали викладача на гарячому. Під час огляду місця події освітянина вилучено 1100 доларів США неправомірної вигоди. Під час передачі грошових коштів заявником у сумі 1100 доларів США викладач був затриманий на гарячому. Під час проведення огляду місця події було вилучено вказані грошові кошти. Після завершення огляду місця події викладачу було оголошено про підозру за частиною 3 статті 369 зі значком 2, тобто одержання неправомірної вигоди за сприяння особі, яка виконує функції держави, поєднане із вимаганням. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Освітянину повідомлено про підозру у вчиненні даного злочину та вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Триває розслідування. Майже 4,5 мільйони гривень з бюджету витратили на ремонт фонтанів. Триває реконструкція водограїв у Тернополі в парку Шевченка та на бульварі Данила Галицького. Що зроблено за немалі кошти з міської казни, дізнавалася наша знімальна група. На ремонтні роботи у парку витратили 909 тисяч гривень. У міській раді вважають, що фонтан у Топільчі давно потребував відновлення. Щоправда, нове життя отримують не всі частини комплексу водограїв. Деякі перетворять на квітники. Влаштована повністю чаша, влаштовані квітники, які потребують тільки невеличкого завершення. Це квітники підсипати з ґрунтом, чорноземом, а саму чашу облицювати. Облицювальні роботи ще займуть трошки часу, але вже, в принципі, основна концепція і основні роботи по влаштуванню всіх технічних приладів, споруд виконані.
Довше триватиме реконструкція фонтану на бульварі Данила Галицького. Вартість робіт – 3,5 мільйона гривень. Чаша, яка слугувала для охолодження кінотеатру, не використовувалася 20 років. Її демонтували, встановили камеру керування фонтаном, замінили водопровід. Фонтан буде такий своєрідний, якщо подивитися на нього вигляд зверху, то він буде в вигляді хреста. І враховуючи, що поряд є культова споруда, то він буде мати дуже такий, скажімо так, зміст актуальний іменно в концепції розміщення фонтану, споруди і самого бульвара Данила Галицького. Також на місці останнього квітника буде створений дитячий спортивний майданчик. Це доцільно, кажуть у міськраді, адже поряд багато житлових будинків. Оновлений бульвар планують відкрити до Дня міста. Наступного року ремонт продовжать. Бульвар Данила Галицького розбитий на три черги. Оця перша черга, де ми закінчуємо останнім дитячим майданчиком. І тоді ті доріжки, які ведуть аж до Лесі Українки, на наступний рік плануємо завершити реконструкцію цього бульвару. У Тернополі залишається багато нереставрованих фонтанів. У поганому стані водограй у серці Тернополя поряд із РАЦСом. Сумним поглядом з радянського минулого дивиться на перехожих фонтан у парку Національного відродження. Реконструкцію фонтанів продовжать і наступного літа. Які відремонтують, поки не кажуть. Відпочинок на природі корисний для тіла та душі. Але останнім часом ми повертаємося з нього не лише з купою вражень, а й з численними укусами оводів та комарів. Цього літа докучливі комахи надто активізувалися. Як вберегтися від комарів, цікавилася Ірина Демчук. Найбільше дошкуляють населенню саме комарі. У нашій області умови для розвитку комарів надзвичайно сприятливі. Заболоченість, масові розливи після дощів, утворення мікроводойм, каже ентомолог Світлана Величко. Наша область відноситься до районів масового поширення гнусу, інших небезпечних комах і кліщів. На території області реєструється 56 видів комах, які можуть бути небезпечними. Малі діти часто потерпають від алергічних реакцій, які спричиняють комарині укуси. Малята та люди з першою групою крові – основні жертви кровопивць. Їхня кров особливо приваблива для комах. За словами фахівців, комарі переносять небезпечну хворобу – малярію. В області реєструється 5 видів малярійних комарів. Самий такий небезпечний, який для наших кліматичних умов може передати малярію, для нас саме трьохденна малярія небезпечною є. Наші комарі сприйнятливі її передати. Є категорія людей, особливо чутливих до комариної слини. Зазвичай це діти, а також дорослі до 35 років. Відразу після укусу їх непокоїть лише сині набряки, висипання та міхурі. Згодом висока температура, з'являються сильні головні болі, лихоманка, напад задухи. Постраждалому необхідно надати медичну допомогу ще до приїзду лікарів. Якщо дитину вкусив комар, обов'язково після цього використайте якийсь народний метод для того, щоб зняти набряк і розчухування. Сік зеленої цибулі добре допомагає після укусів комарів, біле молочко кульбаби або нашатирний спирт в рівних частинах, розведений з водою. Щоб комарі не покусали вас, лікарі радять використовувати репеленти, тобто засоби, які відлякують комах. Окрім аптечних препаратів, можна застосовувати натуральні засоби – листя томатів, гвоздики, свіжевижитий сік грецького горіху та кедрове масло. Такі запахи комарі не переносять. Це всі новини, які на сьогодні підготували наші журналісти. Бажаю вам гарних вихідних і добре відпочити. А на цьому у мене все. Побачимось у наступних випусках. Вістей ТТБ!